Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Традиційно у четвер ми говоримо про соціальний захист населення. І сьогодні у нас в гостях Радченко Людмила Тихонівна, головний державний експерт з умов праці Миколаївської області. Доброго дня вам. Людмила Тихонівна, скажіть, будь ласка, сьогодні піде мова про шкідливу роботу, так, шкідливі умови праці. Нашим глядачам хочу нагадати телефон нашої прямої лінії в студії. Якщо ви хочете задати питання саме з тої теми, яку ми сьогодні обговорюємо, телефонуйте, ми обов'язково відповімо на ваші питання. Номер телефону 76 92 42. Отже, поки ми чекаємо на ваші дзвіночки, можливо, що в когось виникнуть питання, розпочнемо. Отже, що таке шкідливі умови праці? Що до цього відноситься, як визначається, що це шкідливі умови? Для того, щоб визначити, в яких умовах працює людина, в нормальних, оптимальних, шкідливих або небезпечних, необхідно провести атестацію робочих місць. Відповідно до постанови 442, контроль за якістю проведення атестації, правильністю застосування списків на пільгове пенсійне забезпечення, інші пільги компенсації покладається на органи державної експертизи умов праці, тобто на нашу службу. Відповідно до цієї постанови розроблений порядок проведення атестації, яким визначений механізм проведення атестації, тобто що за чим повинна проводитись, як повинна проводитись атестація. І на підприємствах проводиться атестація. Видається наказ про проведення атестації, в якому визначається склад постійно діючої атестаційної комісії. Потім укладається договір з лабораторією акредитованою на право проведення досліджень. Тобто проводяться лабораторією, проводяться дослідження факторів виробничого середовища. І потім вже робляться висновки щодо віднесення умов праці до шкідливих або до нормальних. І якщо віднесені умови праці до шкідливих, то визначається право на ті чи інші пільги та компенсації. А скажіть, будь ласка, атестацію ініціюєте ви чи підприємство? Підприємство. Підприємство ініціює, атестацію заявляє про те, що можливо в нас шкідливі умови так, атестація, роботи. Так, да, атестація проводиться в терміни один раз, не рідше одного разу на 5 років. І відповідно до цього, тобто результати атестації вступають в дію з дня видачі наказу про результати атестації. Тобто проходить 5 років і результати атестації вже скасовуються. Тобто необхідно провести чергову атестацію, щоб визначити. Які у нас на Миколаївщині підприємства, от вже зараз, можна сказати, що в них постійно там важкі або шкідливі умови? У нас на Миколаївській області 93%, майже більше, трошки більше робочих місць, які атестовані. Тобто із тих, які підлягають атестації, 93% атестованих робочих місць. Тобто це майже всі підприємства, це сільхозпідприємства, це трактористи-машиністи сільхозвиробництва. По школам і дитячим садочкам це кухарі, це машиністи з прання або оператори пральних машин. Ну, на інших підприємствах великих, то майже там є всі професії, які відносяться до списків, визначених на пільгове пенсійне забезпечення, на додаткові відпустки, на доплати, на скорочену тривалість робочого тижня, на право отримання молока, тобто відповідно до визначених так, і списків. Тепер по порядку про те, що ви перерахували. Отже, які пільги та компенсації передбачені законодавством за роботу у шкідливих або важких умовах праці? Так, чинними законодавчими актами України передбачено надання пільг компенсації за роботу у шкідливих умовах праці. Це насамперед пільгове пенсійне забезпечення за списками номер 1 та номер 2. Це щорічна додаткова відпустка за роботу також в шкідливих умовах праці. Це доплата до тарифної ставки або посадового окладу. Це отримання молока або інших рівноцінних харчових продуктів. І також скорочена тривалість робочого тижня. Але це пільги і компенсації, які передбачені законодавством. Але роботодавець може додатково за свої кошти ще встановити якісь пільги компенсації, які не передбачені законодавством, тобто відповідно до колективного договору, і це теж має
Це все одноразово може діяти, все перераховане? Може на одне місце атестоване, так? І при яких умовах працівник буде мати право на пенсію за віком на пільгових умовах? Так. Що це взагалі за пенсія? Коли вона може бути призначена? І... Так. Відповідно до статті 13 Закону України про пенсійне забезпечення, пенсія за віком на пільгових умовах призначається за списками номер 1 та номер 2. Порядок визначений законодавством, законодавчими актами. І пенсія призначається за списками номер 1 та номер 2, які діють на дату, на час роботи працівника. Тобто у нас є списки 56-го року ще Радянського Союзу, є списки 91-го, 94-го років і останні 2003-го року. Ці списки постійно вносяться якісь зміни, доповнення до списків. От. І нещодавно був прийнятий з 1-го квітня. Ага. З 1 квітня прийнятий закон про внесення змін до законодавчих актів з питань пенсійного забезпечення, яким було внесені зміни в статтю 13 щодо пільгових пенсій за цими списками, номер 1 та номер 2. І збільшено страховий стаж для жінок та чоловіків, і також збільшено вік виходу на пенсію для жінок. Ну, а що це за списки? Ви постійно кажете список номер 1, список номер 2. Що це список? Список номер 1 – це роботи це підземні роботи, це роботи з особливо шкідливими, особливо важкими умовами праці. Список номер 2 – це роботи в шкідливих і важких умовах праці. Тобто законодавством це визначено, як надаються ці умови, при яких, наприклад, працівнику буде підтверджено пільговий стаж. Тобто визначений період роботи буде зменшений. Ну, так. Буде пенсія за віком на пільгових умовах, вона як, можна раніше піти на пенсію, виходить? Так. Ніж передбачено широкому загалу законом. Так. А які умови для отримання щорічної додаткової відпустки за роботу в шкідливих умовах праці? Ще до пенсії нам далеко, ми ще тільки працюємо, хочемо знати, як нам з відпусткою бути. Відповідно до статті 7 Закону України про відпустки, передбачено отримання щорічної додаткової відпустки, оплачуємо за роботу в шкідливих умовах праці. Відповідно до визначених списків. Ці списки затверджені постановою 1290. Цими списками передбачена максимальна тривалість щорічної додаткової відпусток, така, що гарантована законодавством. Але бувають випадки, коли при проведенні атестації за розрахунками може бути встановлена більша тривалість щорічної додаткової відпустки, тобто встановлюється та, яка гарантована законодавством, і те, що різниця надається за рахунок прибутків. Відповідно до списків там визначена конкретна тривалість для кожної професії. Ну, а від і до скільки це може бути? Кожної професії. Наприклад, для кухаря встановлено, для тракториста, машиніста, сільгоспвиробництва 4 календарні дні. В залежності від результату атестації це може бути і один календарний день, може бути 2, тобто до 4. Тобто це, якщо за результатами атестації визначено, що, наприклад, за розрахунками там може бути 5 календарних днів, так? То керівництво може встановити 4 дні, це обов'язково, а один календарний день – це вже за бажанням. А кому надаються щорічні додаткові відпустки за особливий характер роботи? Це, тобто, не шкідливе виробництво, а, наприклад, як у нас, так? Особливий характер роботи, так. Це теж визначено списком, який затверджений постановою той же 1290. Але якщо список на щорічні додаткові відпустки за шкідливі умови праці, вони встановлюються за результатами атестації, то список на цей особливий характер праці на додаткові відпустки, такі відпустки встановлюються без результатів атестації робочих місць. Тобто
відповідно до цих списків. Якщо є найменування професії, там видів робіт, робочого місця в цих списках, то людина вже буде мати право на цю відпустку. Але повинно витримуватися така вимога, що зайнятість в цих умовах повинна бути не менше половини робочого дня. Тобто, наприклад, якщо працівники працюють на комп'ютерах, вони будуть мати право на додаткову відпустку тривалістю 4 календарних дні. Але якщо людина буде працювати не менше половини тривалості робочого тижня. Ще один із видів відпустки за особливий характер праці – це відпустка за ненормований робочий день. Тобто це два види відпустки. Якщо людина буде мати право на той від відпустки і на той, то вона буде обирати сама, тобто буде надаватися за вибором. Або ту, або ту. Так законодавством прийнято. Зрозуміло. А ви говорили ще про отримання доплат до тарифної ставки, що також це передбачено законодавством. От які умови повинні бути для доплати до тарифної ставки? Це теж визначено законодавством, статтею 100 Кодексу законів України про працю. Передбачено, що за роботу в шкідливих умовах праці можуть надаватися доплати до тарифної ставки або посадового окладу, тобто підвищена оплата праці. Ця доплата визначається на підставі галузевих переліків робіт, на яких можуть бути встановлені доплати, відповідно до типового положення про оцінку умов праці. За цим типовим положенням визначається розмір доплати, тобто на роботах, на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими, особливо важкими умовами праці можуть встановлюватися доплати в розмірі 16-24%. І за роботу в шкідливих умовах праці можуть бути встановлені доплати 4, 8 і 12%. Ну, це визначається вже за результатами атестації конкретно. Це визначає максимальний розмір. Не підприємство. Це підприємство проводить атестацію, за результатами атестації визначає це. Ми здійснюємо контроль за якістю проведення атестації. Тобто після того, як підприємство провело атестацію, воно нам надає пакет документів для перевірки, для здійснення експертизи якості проведення атестації. Зрозуміло. І це вже визначається. Ну, і всім відома фраза, і ви вже її не раз повторювали сьогодні, що часто можна почути, тобі на цій роботі треба молоко за шкідливість давати. Отже, кому положено давати молоко? Отримання, хто має право на отримання того самого молока, про яке ми чуємо так, з дитинства? Але не всі мають право на отримання молока. Молоко теж надається. А чому саме молоко? Згідно законодавчих актів. От. І на підставі переліку хімічних речовин, при роботі з якими рекомендується вживати молоко або інші рівноцінні харчові продукти. І тільки при умові, якщо концентрація цих хімічних речовин, вона перевищує встановлені гігієнічні нормативи. Угу. Тобто, якщо, скажімо, на робочому місці електрогазозварника є така присутня шкідлива хімічна речовина, як, скажімо, марганець, то і якщо концентрація цієї хімічної речовини не буде перевищувати встановлені нормативи, то тобто працівник не буде мати права на молоко. Повинна виконуватись така вимога. Тобто не всі мають право на молоко. Ну, а як при наступній атестації виявиться, що більше там цих шкідливих речовин? Тоді будуть отримувати молоко. Це за рахунок держави чи за рахунок підприємства? Є така стаття «Витрати на охорону праці». Тобто це не за рахунок прибутку підприємства. Якщо підприємства державні, то, звичайно, якщо, наприклад, в рентген-кабінеті працівники теж не всі будуть мати право на молоко. В рентген-кабінетах будуть мати право тільки рентген-лаборанти за роботу з проявниками на основі гідрохінону. Тобто гідрохінон входить до переліку цих хімічних речовин. От, але в нас є інструкція щодо проведення атестації робочих місць в закладах охорони здоров'я. Там визначено, що атестація в них проводиться комісійно, тобто без проведення замірів. Тобто в них, як виняток, молоко може надаватися без перевищення. Достатньо тільки наявність цих хімічних речовин. Як зрозуміти, що людина працює в шкідливих умовах?
Для того, щоб вияснити це, так. Зрозуміти. І як я можу зрозуміти, що я працюю в шкідливих умовах? Необхідно провести атестацію робочих місць. Як визначити, чи потрібно проводити атестацію, чи не потрібно? Угу. Тобто, у нас є відповідні списки. Списки на пільгове пенсійне забезпечення номер 1 та номер 2, списки на щорічні додаткові відпустки, галузеві переліки робіт на доплати, перелік хімічних речовин на молоко і перелік на скорочену тривалість робочого тижня. Якщо назва виробництва, робіт, професії, посад робочого місця є в цих списках, то людина буде мати право на це той чи інший вид пільг та компенсації. Але для того, щоб підтвердити це право, необхідно провести атестацію робочих місць. А що слугує нормативною основою для оцінки умов праці? Для оцінки умов праці слугує нормативною основою – це гігієнічна класифікація праці. До 2014 року діяла гігієнічна класифікація праці 1986 року. І, звичайно, вона не відображала тих змін, які відбувалися в виробництвах, характері умов праці. І тому у 2014 році була прийнята нова гігієнічна класифікація, яка вступила в дію з 30 травня 2014 року. Я перепрошую, у нас дзвінок. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Я працюю уборщицею. І от на одного чоловіка скільки положено санітарно, убирати санузло? Людина працює прибиральні? Убираю вообще за дитинку. Сейчас одного чоловіка сколько ходить санузло убирати? Сколько положено? Якими питаннями ми не займаємося. Чи є санітарні норми такі? А де дізнатися? Це повинні бути санітарні норми. Це не відноситься до шкідливих умов праці. Це ближче до охорони праці. Десь там санітарні норми повинні бути шукати. І куди звернутися людині, щоб приблизно хоча б направити? Хоча б можна звернутися до Держпромнагляду, де вони можуть там перенаправлять до якоїсь служби, яка конкретно займається. Або, наприклад, експертно-технічний центр, може вони знають якісь санітарні норми на скільки повинно бути приміщень там чи площі на одну людину. Так. Дякую вам за дзвіночок. На жаль, ми не можемо конкретно вам відповісти на це питання, але принаймні спробували вас спрямувати, куди вам потрібно звернутися. А ось в мене ще таке питання, що чи передбачена законодавством відповідальність керівників підприємств або власників підприємств за непроведення такої атестації, про яку ми говоримо всю програму? Так, законодавством. Конкретно це стаття 41 Кодексу про адмінправопорушення. І цією статтєю передбачена відповідальність за непроведення атестації, за порушення порядку проведення атестації, порушення термінів проведення атестації. Передбачено відповідальність у вигляді накладення штрафу. Якщо первинна перевірка це виявила і такі відбулися наслідки, то накладається штраф в розмірі від 30 до 100 мінімумів доходів громадян. Якщо протягом року ці зауваження не були усунуті і проведена повторна перевірка, і такі наслідки теж були, то накладується штраф від 100 до 200 мінімуму, до 300 мінімумів доходів громадян. А чи бували випадки, коли не підприємства ініціювали перевірку, а самі працівники зверталися до вас, там, наприклад, зі скаргами на те, що можливо, в них якісь не такі умови праці, а підприємство не знає цього? При мені не було таких випадків. Підприємства якби завжди вирішують ці питання з працівниками. І навіть зустрічаються випадки, коли, скажімо, робоче місце
його немає, скажімо, в списках, да, на пільги компенсації, але підприємство проводить атестацію цих робочих місць і визначає, якщо там перевищення йде рівня шуму, там, скажімо, або там вібрація, або ще якихось виробничих факторів, то такому робітнику, працівнику будуть надаватися пільги компенсації. Тобто зустрічаються і такі випадки. Навіть так буває. Да, так? Коли законодавством це не вимагається, але а підприємство керівник, наполягає на тому, що потрібно це робити. Виходить на зустріч працівнику і проводить атестацію, витрачає на це кошти, тому що проведення досліджень це вимагає витрачення коштів, тобто лабораторії це не безкоштовно роблять. Ну, вже потім підприємство самооформлює матеріал атестації і вже надає нам на експертизу. А як ви співпрацюєте і як вами ведеться робота саме з підприємствами і організаціями щодо атестації робочих місць? Так, ми державна експертиза праці, ми проводимо експертизи, тобто якості проведення атестації, експертизи правильності застосування списків на пільгове пенсійне забезпечення, на додаткові відпустки, тобто на всі пільги компенсації, як правильно застосовують. От. І як у нас організовується робота? У нас в кожному районному управлінні соцзахисту, так, з 2001 року була введена посада експертів з умов праці. Угу. Тобто це такі фахівці, які перевіряють на території району всі підприємства і перевіряють, виявляють наявність робочих місць із шкідливими умовами праці. Кожен такий фахівець веде реєстр цих підприємств із шкідливими умовами праці і відслідковують кожне робоче місце, яке необхідно тестувати. І працює з підприємства, тобто надає йому допомогу методичну, консультативну, там, в електронному вигляді надає якісь зразки. Тобто ви не тільки контролюючі, ви ще й методичний такий апарат. Тобто вони допомагають підприємства проводити атестацію. Тобто і контролюють їх теж, тому що закінчується, наприклад, закінчується термін проведення атестації, так, вони вже пишуть листи керівникам, вони вже дзвонять, що у вас закінчується срок проведення атестації. Будь ласка, проведіть розпочинайте, атестацію. Так, так, буває, проведення. Що підприємства забувають і їм нагадують, то вони потім, да. Тобто ви такий, як би сказати, орган, так, що він не просто контролює, у вас не мета наказати підприємство, коли ви проводите перевірки, експертуєте, ви допомагаєте. Дякую вам за надану інформацію, дякую, що були сьогодні з нами. Я нагадую, що з нами останні півгодини була Людмила Тихонівна Радченко, головний державний експерт з умов праці Миколаївської області. Дякую ще раз вам, до побачення. Ну, а нашим глядачам хочу побажати, щоб умови вашої праці були якомога приємнішими і робота була в радість. До побачення, до нових зустрічей.